Підожди, підожди, Андрійович, це ж, блядь, інтересно. Я ж побіжу нахуй, бо мені завтра на Маліївку на Байрак. А мене не береш? Як це не береш? Фух. Я біг, блядь, упав там, блядь, ой, їбу, понаривав канав якийсь. Ну, а ти ж по дорозі йшов? Ти чуєш. Ну, що він тобі мішає? Ні, бо цілься якось. Так, ні, ну, хоч, бо воно це... Отуди він направлено. Ну, а, його трошки вирули. Сюди його нахуй, ось сюди. Ні-ні-ні, його не треба трогати. А то ось тобі, що тобі? Хуй, ось тобі треба отут стояти, Коля. Коля, да. Ось де стоять, треба, ось стій. Ну, дивіться, та то ти, блядь, сильно. Ні, було нормально, Боря. А ну, стоп, горить, все, піздец, все. Отут, щоб десь заряд летів, поняв? Не отут, а отут десь, щоб проходив заряд. А, вище отієї хуйні? Та не вище, ну, понад, ну, отут десь. Оце отак. Да, да, да. Там, блядь, ото тобі метка де стоять, все. О, а так же ж ти мені кажи, блядь. Єбу, чим він там зарядив? 391. Це пулі чи що? Да, це пулі. Це пулі чи що? Да. А. Це дві пулі. 409. Андрій, ну скорость хороша. Це ці пулі називаються пуля... Діабола. Та ти що? Да, оце вона. Ну бач, тепер нормальні скорості показує. 391 і 409. 409 і 390. Хороші скорості. Ну, для пуль на тирсі. Пошли, я то глянемо туди. Туди. Пошли. Це одна лягла чітка. Ну, це хоч пуля внизу, пуля. Пуля. Одна хорошо, так. Да. Пулі. А це? Ну, це щось тебе, блядь. Ага, трошки. Трошки, ага, трошки. З одного і з другого ствола стріляв? Так, да, з правого оце, з лівого оце, ну, поняв ти. Там, мені кажеться, друга пуля полетіла точніше. Друга, так? Да? Угу. Ну, я дивився. Мені... Вроді друга точніше полетіла. Юра, мені тієї немає. Ладно, не буду я сьогодні. Та нафіг воно не треба. Не треба, не рей, ага. Не треба рей, ніхуя. Це дві пулі 12-го калібра Діабола. Ну, понятно. Ні, ну, Діабола одна... на тирсі хорошо літає. А це ось класно. Пулі Майера, блядь. О, пуля... польова ось. Польова? Ось польова. Ну це польова один, а це що? Це польова три, кажись. Ні. Тройка польова, а це Майера. Оце Майера, могу попробувати. Майера нафіг, її вистрілив. Не точно? Я тобі дам нормальних пуль. Як це не точно? Ну я не точно вона. Я можу показати, як вона б'є. Хоч з правого, хоч з лівого. Давай, давай, у нас время мало, нам теж треба знімати багато. Давайте. У нас там патронів там гора. А, шмаляйте нахуй. Я це попробував. Ти вже попадеш в інтернет, не переживай. В історію попадеш вже. Нахуй вона мені. Так, давай нам дробові, Борік.